Росіяни змінили тактику застосування власних приватних військових компаній на фронті. Чого чекати українським оборонцям? Наш прогноз, що така тактика Російської Федерації буде продовжена. Що заважає працювати першій українській ПВК? Закон прийнятий. Чому такий закон не прийняти в розрізі приватних компаній? Та яку користь від власних приватних військових компаній отримає Україна? Все одне, коли сотні тисяч після нашої перемоги повернуться з фронту, деяка частина з них не зможе себе задіяти. Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про можливості використання в Україні приватних військових компаній. Приватні військові компанії для низки країн світу стали унікальним інструментом реалізації зовнішньої політики, в тому числі при виконанні чутливих завдань держави. Фахівці наполягають, що Україна вже дозріла для створення власних приватних військових організацій. Захист та оборона військових та стратегічних об'єктів, конвоювання важливих вантажів, військова розвідка та інформаційні операції, навчання військовій справі та формування ефективних підрозділів, участь у ліквідації ворогів держави – це ті задачі, які під силу приватним військовим компаніям. Зазначимо, що такі структури ніколи не називають себе приватними військовими компаніями, а позиціонуються як консалтингові компанії, які надають послуги у сфері охорони, супроводження, конвоювання, а також працюють як інструктори і консультанти. Ба більше, вони працюють під кураторством та у тісній співпраці з Міністерством оборони та спецслужбами країни походження, а також перебувають у постійній комунікації з військовими держав, завдання яких виконують. Повномасштабне російське вторгнення та посилення гібридних викликів у світі актуалізували питання українських приватних військових компаній. Команда Security Talks розбиралася, яку роль такі структури можуть відіграти у нашому протистоянні з Росією. Найбільш відомі у світі – американські, британські та російські приватні військові компанії. Вони виконують завдання, які вважаються занадто ризикованими для державних структур. При цьому держава, як правило, не піклується про співробітників ПВК, так як, скажімо, про військовослужбовців своїх Збройних сил. Для багатьох країн приватні військові компанії є зручним механізмом реалізації їх зовнішньої політики без залучення регулярної армії. По-перше, це відсутність бюрократії. По-друге, такі підрозділи мають дуже високу мобільність. І по-третє, діяльність приватних військових компаній непомітна. Однак є і недоліки. Учасники приватних військових компаній інколи перебувають поза законом тієї країни, в якій виконують визначені бойові завдання. Тому навіть якщо контракт укладений під кураторством уряду чи спецслужб, при нештатних ситуаціях боєць втрачає офіційний статус, а замовник може від нього відмовитись. Якщо ми візьмемо досвід американців, британців та французів, то він передбачає використання приватних або ж консалтингових військових компаній для підготовки Збройних сил союзних країн та охорони дипломатичних установ та промислових об'єктів і надання консультацій щодо організації та управління армією. Причому саме консультаційні послуги є основною функцією ПВК у більшості завдань. Чому це роблять американці, британці, французи? Тому що величезна кількість людей, яка воювала в недовгий час, при поверненні, що так і не змогли стати гречкосіями. І вони зрозуміли, які русла направити їхні знання і енергію. І для нас, навіть ті, хто до нас приїжджають, інструктора, в певних моментах це представники тих самих приватних військових компаній. Чому ми досі не вирішили це питання? При цьому у США, де вже сформувались десятилітні традиції приватних військових компаній, існує конкуренція між ПВК та Збройними силами, зокрема, силами спеціальних операцій. Рекрутингові центри приватних компаній пропонують хороші умови та конкурують за досвідченого та добре підготовленого бійця. До того ж, завдяки невеликій чисельності підрозділів ПВК, їх забезпечення значно краще у порівнянні з більшістю підрозділів регулярних Збройних сил. Поглянемо на приклад Росії, діяльність якої повністю змінила сприйняття приватних військових компаній серед суспільства. Найбільш розпіарений військовою та інформаційною машиною Вагнер трансформувався з задумки ПВК до фактичного центру з пошуку найманців та стимулювання виконання ними різноманітних злочинів – від грабунків до вбивств. ПВК – це група професіоналів, які виконують делікатні та важкі завдання, але точно не грають роль гарматного м'яса та не використовують
використовують погано підготовлених новачків у бойових діях. Та Вагнер – це далеко не єдина подібна структура в РФ. Кремль активно формує нові ПВК. Дані свідчать, що зараз пішло розвиток саме в Російській Федерації всіх приватних військових компаній. В тому числі, наприклад, в окупованому Криму теж створюється приватна військова компанія, яка буде діяти, поки що вона не проявилася, де вона буде діяти, але тим не менш, ми бачимо, що тактика дій Вагнера, вона мала певні успіхи. І всі успіхи, які були пов'язані з Російською Федерацією в Донецькій області, в Луганській області, якщо ми говоримо там Лисичанськ, да? Ми говоримо Попасна, ми говоримо Солідар, ми говоримо Бахмут, це все Вагнер. Це все приватна військова кампанія. Це дасть підтримки регулярних збройних сил Росії. Але тактика їх дій, вона дала певний результат. Попри те, що найманство та ПВК у РФ заборонені на законодавчому рівні, там діють до 30 таких структур, які працюють у трьох десятках країн світу. Редакція «Слово і діло» проаналізувала інтенсивність роботи російських ПВК та зв'язки цих структур з Кремлем. Основним полем діяльності росіян залишається Африка та Близький Схід. Але є окремі контракти у Південній Америці та Південно-Східній Азії. Щодо участі російських ПВК в агресії проти України, то основною тактикою для цих груп була обрана підготовка військових та дії малими штурмовими групами, що показали найбільшу ефективність. Штурмові загони застосовуються після атак піхоти з десятками одиниць бронетехніки, і коли масована атака забирає багато сил та ресурсів в українських оборонців, позиції штурмують вже добре підготовлені та озброєні загони ПВК. Те, що ми зараз бачимо на фронті, це ці штурмові загони, там Z, штурмові загони V, інші штурмові загони, це маленькі штурмові роти, наприклад, там 110 осіб, які цілеспрямовані, які підготовлені для того, щоб вести штурмові дії маленькими групами. І ця тактика, вона дає певний успіх, дозволяє досягти результату, і наш прогноз, що така тактика Російської Федерації буде продовжена. До функцій сучасних приватних військових компаній можуть належати супроводження людей або вантажів, а також навчання персоналу. Крім того, сучасні ПВК можуть забезпечувати державі доступ до унікальних природних ресурсів, наприклад, до золота чи алмазів. Але найбільш складні завдання – бойові під час війни. Відомо про випадки, коли українські фахівці на замовлення західних країн проводили групи з Афганістану в Пакистан на глибину понад 20 кілометрів, що пов'язано з великим ризиком. Професіонали з ПВК у багатьох випадках не є вихідцями з країн-замовників та не вкажуть на них у випадку потрапляння в полон чи загибелі. На сьогоднішній день приватні військові компанії в більшості працюють за кордоном, це 99%. То людина, яка буде такі дії проводити, вона буде нести відповідальність за тими законами, які будуть діяти в тій державі, де вона буде працювати. І всі такі нюанси будуть передбачені в контракті. В Україні співробітники ПВК можуть супроводжувати західну військову допомогу від кордону до військових частин та фронту, зменшуючи таким чином навантаження на поліцію та ВСП. Я б сказала, що це додало здатності перевозити більше кількості грузи, доставляти їх швидше, тому що, наскільки мені відомо, то наразі людей не вистачає. Не вистачає ні людей, ні автівок. Приватні військові компанії можуть стати для України інструментом у пошуку та ліквідації ворогів держави. Мова йде не тільки про військове та політичне керівництво Росії, але й про зрадників та колаборантів, які втекли до третіх країн і переховуються. Їх відстеження та знищення під силу приватній військовій компанії. Ще один напрям діяльності української ПВК може полягати у протистоянні російським військовим в інших країнах, де Україна боротиметься за вплив або ж стане на захист керівництва, що стоїть на боці цивілізованого світу. Одним з прикладів такої роботи є участь спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони України у боях з російськими найманцями ПВК «Вагнер» у Судані. Українські розвідники знищували найманців зі стрілецької зброї та дронів, уражаючи техніку та живу силу. Росіяни стали на сторону сил швидкого реагування, щоб захопити владу в країні і підсилити свій вплив. Судан вже давно під прицілом Кремля, який планує будувати тут військово-морську базу на узбережжі Червоного моря та видобувати
добувати золото. Участь у таких конфліктах є еталонним прикладом роботи для приватних військових компаній, як у якості радників та інструкторів, так і в якості точкової вогневої сили. Причому у таких компаніях можуть працювати іноземні фахівці, що добре знають мови та мають багаторічний досвід бойових дій. Та поки в Україні існує лише одна компанія, що надає послуги військового консалтингу, але її робота вкрай неврегульована, що не дозволяє розгорнути увесь ресурс на підтримку бойових дій проти РФ не тільки в Україні, але й за її межами. Фахівці радять не використовувати в Україні термін «приватні військові компанії» через те, що Росія руками своїх ПВК вчинила низку нечуваних військових злочинів, зокрема в Україні та в країнах Африки. Запровадження в Україні приватних військових структур можливе після внесення поправок в чинне законодавство. У стінах Верховної Ради опрацьовувався законопроєкт, що стосувався ПВК. Це проєкт закону України про консалтингову діяльність. Він і досі перебуває на розгляді в Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Але на момент розробки наштовхнувся на певну критику, бо не враховував висновки фахівців у галузі. Ще на початку повномасштабного вторгнення, у березні 2022 року, було прийнято закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Він передбачає те, що цивільна особа, яка є володіє зброєю, да, вона може чинити опір перше і використовувати зброю для того, щоб ми вже не будемо в подробиці вдаватись. Це щодо цивільних осіб, тобто закон прийнятий. Чому такий закон не прийняти в розрізі приватних компаній? Закон України, наприклад, щодо, назвемо його, участі приватних компаній в обороні, в захисті держави. Ще один шлях до інтеграції консалтингових компаній у систему оборони нашої держави – внесення змін до закону України про основи національного спротиву. Якщо ми кажемо про закон України про основи національного спротиву, давайте подивимося, що у нас в цьому законі. У нас там є ТРО, у нас там є ДФТГ і рух опору. А чому там нема приватних компаній? Чому ми там не вказуємо? Це дуже простий шлях для того, щоб задіяти ту компанію, яка наразі вже існує, щоб її задіяти в тих маленьких проєктах, які можуть бути необхідні для того, щоб захистити нашу державу. Неврегульована в Україні діяльність компаній військового консалтингу не дозволяє їм отримувати контракти від державних структур, армії та спеціальних служб, а також урядових відомств. Критично це впливає на два аспекти. Перше – це необхідність працювати за кордону, що позбавляє український бюджет податків. І друге – головне – підготовка підрозділів ТРО чи інших частин відбувається за кошти самої ПВК із її власної ініціативи, що не дає можливості проводити довготривалу підготовку за розробленими програмами через вичерпність приватних ресурсів. Що вже говорити про утримання професійних інструкторів та розвиток? Фахівці переконують, що використання в Україні приватних військових організацій може суттєво розширити потенціал держави. Зокрема, у підготовці спецпризначенців високого рівня майстерності для виконання військових місій вже цієї війни, а після війни дозволить реалізацію інтересів держави в інших регіонах світу. Одна з основних переваг консалтингових компаній у підготовці військовослужбовців – це робота за індивідуальною програмою та відточування навичок бійця відповідно до його умінь та майбутніх задач. ПВК не замінить собою великі навчальні центри Збройних сил, але вона спроможна покращити підготовку на вузьких напрямках, де армії потрібен фаховий спеціаліст. Мова йде про підготовку саперів, операторів дронів, снайперів, фахівців з інформаційно-психологічних операцій та багато інших напрямків. Генерал-майор запас у ЗСУ Сергій Кривонос наголошує, нині армійські навчальні центри перевантажені, а сержанти та офіцери у частинах мусять виконувати не лише свої прямі обов'язки, а й покращувати уміння своїх бійців. На його думку, саме ПВК здатні суттєво покращити ситуацію з підготовкою та ефективністю підрозділів на передовій. Але в свій час мій командир роти вчив мене постійно, як сержанта. І коли я був 3 роки командиром роти, я вчив своїх сержантів. І коли навіть на інших посадах був, коли я 6 років був заступником по бою, я також вчив і сержантів, в тому числі в повному обсязі.
А у нас виходить за рахунок того, що командир взводу ще не виріс, йому треба рости, а він ще й мусить навчати. Оце величезна проблема. І цю проблему треба вирішувати, а і ми могли вирішувати зараз за рахунок цих приватних військових компаній. Але з урахуванням у нас розглядають приватні військові компанії суто як організація по відмиванню грошей, і це величезна проблема. Робота ПВК з підготовки бійців зможе залучити більше іноземних та українських інструкторів, що мають великий досвід, але не беруть участь у боях безпосередньо на фронті через, наприклад, поранення. Водночас компанії військового консалтингу – це майбутній інструмент ведення зовнішньої політики у деяких регіонах світу. Це не тільки охорона українського майна, але й частина гібридного протистояння з Росією в Африці, від якого залежать не лише ринки збуту нашої продукції чи отримання потрібної сировини, але й політична підтримка України на світовій арені. Не менш важливо надати можливість військовим, що повернуться з фронту після війни, реалізувати себе саме у військових компаніях, щоб найбільш ефективно використовувати їх уміння. Все одно ми до цього прийдемо. Все одно, коли сотні тисяч після нашої перемоги повернуться з фронту, деяка частина з них не зможе себе задіяти. Деяка частина, не всі ті, хто стали воїнами, знову зможуть стати гречкосіями. Треба розуміти. І завдання держави – дати спроможність людини, яка вміє воювати, залишитися воїном і на цьому заробляти гроші для себе, платити податки для держави і не створити небезпеку для держави. Для створення та використання в Україні приватних військових організацій потрібно лише політичне рішення влади. Експерти кажуть, що українська версія ПВК може мати додаткові переваги. Зокрема, завдяки можливості працевлаштування багатьох людей, життя яких через війну стало мілітаризованим. Однак головним є те, що створення таких організацій – це використання державою усіх наявних можливостей для досягнення перемоги над ворогом.